кожним наступним днем виборча кампанія починає нагадувати війну на знищення. Таке враження, що кандидати у президенти живуть за принципом після виборів хоч потоп. Закликаємо вас, схаменіться, знизьте грати з протистоянням. Збагніть нарешті, що виборча кампанія – це час дискусії, а не ядерних бомбардувань. Тим більше, коли на Сході маємо реально спільного ворога, який тільки і чекає, що ми пересварилися тут між собою і стали слабшими. Шановні учасники виборів, якщо ви усі майбутні президенти, то маєте передусім дбати про збереження держави. Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк не висував свої кандидатури саме для того, щоб консолідувати патріотичні сили та не допустити розпаду. Це було його державницьке рішення. Ми маємо моральне право вимагати такого підходу і від вас всіх. Пам'ятайте про Україну, не займайтеся дурницями. Ні на мить не забувайте, що реальна війна проти України триває. Концентрація російських військ на нашому кордоні залишається високою. Ворог чекає дестабілізації. Суботні події в Києві і Черкасах добре показують, що в такій передвиборчій істерії дуже легко перейти межу закону. На цьому в будь-який момент можуть зіграти деструктивні сили, як зсередини країни, так і ворожі диверсанти. Ще раз звертаюся до кандидатів у президенти. Бережи вас Господь від спроб підкупу, фальсифікації, поширення брехні проти опонентів та іншого бруду під час виборчої гонки. Інцидент у Києві Черкаси засвідчив високу напругу в суспільстві. Наслідки виборчих зловживань можуть бути тяжкими і навіть трагічними.